У рівненських школярів тиждень вимушених канікул. Відсьогодні через ріст захворюваності на гострі респіраторні інфекції призупиняють навчання у школах, закладах позашкільної освіти, а також обласному ліцеї-інтернаті. А от у художній, музичних та спортивних школах, а також дитсадках освітній процес триватиме. Таке рішення вчора по обіді прийняли члени спеціальної комісії при Рівнераді. Наступне засідання комісії призначили на 11 лютого. Тоді мають вирішити, продовжувати карантинні заходи чи відновити навчання. Як ми вже повідомляли, через зростання захворюваності з початку тижня було закрито на вимушені канікули понад 250 шкіл у районах області. Карантин – це коли багато діток хворіють і не ходять в школу. А що ти будеш робити, коли школа буде закрита вдома? Будемо з сім'єю. Мама з татом здесь передумає. 13-та школа – 23%, 23,5% – 15-та школа, колегіум – 23,6%, тобто 22-га, 28-ма, всі великі заклади, воно йде до верху. Саме це та кількість дітей, яка відсутня через хворобу. А в середньому це по закладах освіти 21,3%. Поки що по рівному не перевищений епідемічний поріг, але якщо подивитися щоденну інформацію, яку ми збираємо, починаючи з минулої п'ятниці, субота, неділя, вже було 416, за один день, за понеділок вже в нас 570, тобто йде тенденція до того, що кількість хворих збільшується. І епідемічний поріг по рівному з такими темпами в цьому тижні перевищить поріг. Представники виконавчої служби Рівного та міської ради вчора навідалися до благодійного фонду «Відвага», де у підвалі на вулиці Кавказькій, 15, знаходиться притулок для безхатченків. За фактом невиконання судового рішення про звільнення приміщення виконавці склали акт. Засновник фонду Сано Гукасян із виселенням не погоджується, обґрунтовуючи це тим, що орендну плату сплачує до цих пір. Нагадаємо, притулок, де постійно живуть 25 безхатьків, а ще стільки ж приходить туди їсти, знаходяться у приміщенні, що належить міській раді. У 2014 році договір оренди між благодійним фондом та міською радою закінчився. У 2016-му суд постановив фонду звільнити приміщення. Втім, притулок там так і залишався. Мешканці будинку на вулиці Кавказькій підготували звернення до міського голови, щоб той знайшов для притулку інше приміщення. Це сталося після того, як 27 січня на дитячому майданчику знайшли мертвого безпритульного чоловіка. Тоді голова ОСББ Світлана Гарбуз запевнила, що це один з відвідувачів притулку. Можу сказати вже точно, що це буде застосування штрафних санкцій до юридичної особи відваги за невиконання рішення суду. В подальшому буде ще одна перевірка, ще штрафні санкції. Якщо не буде виконано, це подання на порушення кримінальної справи на посадових осіб, винних в невиконанні рішення суду по 382 статті. І в подальшому, якщо буде можливість виконати рішення суду без участі боржника, тобто за небажання боржника його виконувати, буде організовано примусове виконання. Тут нам самому вже, чесно кажучи, набридло, бо дуже влажно. Дуже важко, дуже тяжко тут, і не вміщаємося. Потім ми мусили просити, щоб дали нам більше приміщення. Я не хочу не сваритися ні з ким і ніякі отношення вияснити. Ну, але, я так розумію, діло не доходить до логічного завершення, тому що приміщення або бувають спірні, або ще хтось там не згодний. Тому такий вопрос тягнеться. Просто вже небезпечно, дійсно скажу, тому що діти ходять і постійно там лавочка, ми все облаштували, пофарбували у дворі, там по вечорам збіговиська оці випивають пиво і горілка, і мат-перемат, і воно неприємно. Верховну Раду пікетували вчора представники вкладників шести рівненських житлових комплексів, які заявляють, що їх ошукав забудовник. Це люди, які придбали житло в ЖК «РСТ Хаус», «Шоколад», «Рівненська брама», «Ріверсайд», «Флагман», «Мала Швейцарія». Але так його і не отримали. Як розповів Суспільному учасник пікету Микола Станіславчук, до всеукраїнської акції під стінами парламенту долучилося близько півсотні рівнян, які постраждали від вкладення грошей у будівництво житла. Вони передали своє звернення народним депутатам і в офіс президента. У ньому люди нарікають не тільки на недобросовісних забудовників, а й на, за їхніми словами, бездіяльність місцевої влади та правоохоронних органів у вирішенні їхніх проблем. Ми вимагали, щоб було політичне рішення по добудові наших недобудов, таких як було в Києві з Укрбудом,
Ми задавали запитання, чим ми відрізняємося від Укрбуди, ми такі самі люди. Ми так само не порушували жодного закону України, коли купували ці квартири. А саме закон порушують державні чиновники, особливо наші чиновники на місцях, які не контролювали виконання забудовникам своїх зобов'язань. Нагадаємо, робочу групу, яка займається проблемою недобудованих житлових комплексів, створили 9 грудня. Зі слів представника забудовника, директора компанії ДБН Олексія Лисюка, завершити будівництво у них можливості немає. Також до 1 березня проведуть аудит недобудів «Шоколад» та «Флагман», аби з'ясувати, чи збільшиться вартість квартир, якщо за їхнє будівництво візьметься сторонній інвестор. Наразі такою можливістю зацікавилася будівельна компанія «Група Смарт». Ситуацію з житловими комплексами «Рівненська брама» та «РСТХ» Хаос вирішили з'ясувати через звернення міської ради до правоохоронних органів.